Ефірі телевізійні новини Миколаївщини. Підсумковий випуск вівторка, 30 січня. В студії працює Наталя Приходько. Вечір добрий. І спочатку коротко основні теми випуску. Рух трамваїв за маршрутом номер 1, номер 7 та номер 10 призупинено. Причина – обвалився колодязь. Буде траншея, що я не можу сказати, яким розміром буде. Все буде залежати від складності роботи. Ремонтні роботи триватимуть щонайменше тиждень. Миколаївська пенсіонерка замерзає в власному будинку. А скільки на мені колодок таких теплих. От, так що це, ну, привикаєш, чоловік всьому привикнути. Електропостачання старенькі відключили за несплату. Дбати про це мала громадська організація «Єдність поколінь». Подробиці далі у випуску. Контролювати харчування дітей у школах відтепер можна за допомогою мобільного додатку. Після реєстрації дитячого аккаунту на телефоні родители можуть позвонити дитину, попросити сфотографувати, чим тебе кормять в столовій сьогодні. Про нововведення у миколаївських школах дізнавались наші журналісти. Хвойний раціон для тварин у Миколаївському зоопарку. До звіринцю почали звозити новорічні сосни та ялини. Хижі тварини, в яких ставимо їх, звичайно, вони пробують точити свої когтики, граються, підкидають. Отже, у Миколаєві щонайменше на тиждень призупинено рух трамваїв за маршрутом номер 1, номер 7 та номер 10. Причина – аварія на комунальному підприємстві «Миколаївводоканал». Адже саме під трамвайними шляхами обвалився колодязь. Аварія сталася на перетині проспекту Богоявленського та вулиці Космонавтів. Рима Черемис чекала на трамвай, аби дістатися з роботи додому на вулицю Кузнецьку. Новина про те, що трамваї не ходять, жінку збентежила. Каже, зазвичай користується саме цим транспортом, адже проїзд дешевший, ніж у маршрутному таксі, та зручна транспортна розв'язка. Он просто виходить прямо напротив моєго дому. Мені зараз для того, щоб добратися, у мене повні пакети там сумок, мені треба визвати таксі. То есть, либо я заплатила 2 гривни, либо я понимаю, что мне надо потратиться сейчас 30 гривен там на такси, как минимум. Незручність відчувають і учні 28-ї школи, яка розташована поряд з трамвайною зупинкою. Я тільки з друзями зі школи вийшов, але я обычно домой на трамваях добираюсь. Потому что мне до Южной на маршрутке дорого. Легче сесть на трамвай, это будет быстрее, а так я буду в школу опаздывать. Или, допустим, могу мамы на маршрутку просидеть. Проблеми виникли через те, що саме під трамвайною колією обвалився колодязь глибиною 8 метрів. Наразі місце події огороджено. Ведеться підготовка до ремонтних робіт. Буде траншея, що я не можу сказати, яким розміром буде. Там все буде залежати від складності роботи. Це буде по ходу, ми будемо вияснювати. Ремонтні роботи триватимуть щонайменше тиждень, а поки що змінено трамвайний маршрут номер 1. Інші два взагалі призупинені. 10-й маршрут не ходит, 7-й маршрут не ходит, и сегодня единица ходит яхт-клуб военная 3-я, а до завтрашнего дня он будет ходить яхт-клуб Чкалова и 6-я. На те, щоб все полагодити, МКП «Миколаївводоканал» витратить понад 100 тисяч гривень. Наталя Забазнова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І далі про одну життєву історію. Миколаївська пенсіонерка мешкає в будинку, де холодніше, ніж на вулиці. Електропостачання старенькі відключили за несплату, а дбати про це мала громадська організація «Єдність поколінь». В ситуації спробували розібратись наші журналісти. Шапка і ось цей пуховий платок, він вже вашого превратився. А скільки на мені колготок таких теплих. От. Так що це, ну, привикаєш, чоловік всьому привикнуть. Чому привикнуть? Обстоятельства іноді заставляють. 79-річна Галина Едуардівна – миколаївська пенсіонерка. Після смерті єдиного сина жінка залишилась одна. Із нею зв'язались представники київської громадської організації «Єдність поколінь» та уклали договір про довічне утримання. Домовленість зобов'язує організацію сплачувати всі комунальні послуги та надавати щомісячну матеріальну допомогу жінці. А будинок з моменту підписання договору стає власністю громадської організації. Обіцяли за комунальні послуги платити, я за телефон. Я говорю, я, ну, вони єдиновременне пособие мені дали, щоб я могла, от це мене потолкнуло з ним заключити договор, тому що я хотіла от могилу сина привести в порядок. От. Значить, вони обіцяли за газ, ну, газу у мене нет, значить, електровода і телефон. Саме головне, що вони повинні були мені там по 500 или 600 гривень присилати з 1 по 10. От срок був такий вузький. А не то 12-го, то 14-го.
Якщо щомісячну матеріальну допомогу виплачували із затримками, то за комунальні послуги, як виявилось, і взагалі не сплачували. Через борг будинок Галини Едуардівни відімкнуло від мережі електропостачання. Тож тепер жінка не може скористатись обігрівачем, яким останні кілька місяців зігрівала помешкання. На вулиці сьогодні плюс 4 градуси тепла, у будинку Галини Едуардівни – плюс 2. Вчора, кажуть, було 0. Бити на сполох почала сусідка старенької пані Наталя. Жінка допомагала своїми силами, як могла, та звернулась до волонтерів, які надали історії розголосу. Нарушається дуже багато пунктів по договору содержання, тому я вважаю, що Галина Едуардовна хоче, і будемо в судовому порядку, звісно, розтягати цей договор, тому що в тих умовах, в яких вона оказалася, це просто нечеловічні умови, це просто здивательство над чоловіком. В департаменті соціального захисту про проблеми Галини Едуардівни знають. І готові були б їй допомогти, та кажуть, не мають права. Саме через існуючий договір довічного утримання. Она имеет право этот договор расторгнуть. И она, ну, захочет ли она, понимаете, мы предложили ей социальное обслуживание, она сразу сказала, я не хочу. Почему? Понимаете, она все-таки ведет активный образ жизни. И в таком, чтобы к ней приходили и помогали, я думаю, что она пока не нуждается, она сама лично об этом сказала. Если она согласится на это расторжение этого договора, конечно, мы возьмем ее к себе на обслуживание, это однозначно, и будем помогать. З Києва приїхала представниця громадської організації «Єдність поколінь». Але відповісти на питання, які виникли, та висловити позицію своєї установи дівчина не змогла. Як вас зовут, мила дівчинка? Зараз написати направлення. Я від імені буду діяти, від імені... Собственницы жилого дома. То есть есть у вас доверенность от имени Эллы Викторовны? Я по обращению приехала, Галина Эдуардовна. Подождите, Галина Эдуардовна сегодня является даже абонентом «Облэнерго». Вот она не имеет права на заключение договора. Сегодня договор должен быть заключен с собственником жилого дома, которая стала собственником во время укладания договора до вечного утримания. Під тиском волонтерів представниця громадської організації зв'язалась телефоном із своїм керівництвом. Ті погодились виплатити борг бабусі за електрику. Вже надвечір старенькі підключили світло. І обленерго уклали з пенсіонеркою договір про надання послуг. Але він тимчасовий, адже наразі власником земельної ділянки і будівель на ній залишається громадська організація «Єдність поколінь». Та незважаючи на те, що в хаті потеплішало, Галина Едуардівна тепер планує розірвати угоду із цією організацією. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Кадрові ротації миколаївських правоохоронців в особовому складу управління патрульної поліції області сьогодні представлено нового керівника. Ним став старший лейтенант поліції Віталій Даніла. Очільника патрульних представив заступник голови Нацполіції Олександр Фацевич, який спеціально для цього приїхав до Миколаєва. За його словами, Віталій Даніла призначений з випробувальним терміном. Нагадаємо, до того патрульну поліцію Миколаєва очолював Максим Ахрамієв. Тепер він є тимчасово виконуючому обов'язки заступника начальника ГУНП. У Миколаєві відбувся передпоказ фільму «Міф». Стрічка розповідає про історію життя Василя Сліпака, оперного співака зі світовим ім'ям та унікальним голосом. За годину до початку передпоказу кінострічки автори влаштували прес-конференцію для журналістів. Розказали, власне, про що фільм та яка головна ідея. «Міф» – це документальне кіно про історію життя та загибелі Василя Сліпака, оперного співака зі світовим ім'ям. Чоловік 19 років жив у Франції, був солістом Паризької національної опери. Проте у 2014-му повернувся та став на захист батьківщини. Виконуючи бойове завдання на сході України, Василь Сліпак загинув від снайперської кулі. Василь був проти будь-якої несправедливості, вона Василя дуже зачіпала. Завдяки його смерті про нашу війну дізналося, навіть не дізналося, бо в Україні всі насправді знають, що в нас є де війна, але набагато більше людей, я думаю, зацікавились питанням взагалі, хто там перебуває, чому вони там перебувають.
І далі до подій на сході України. Там майже режим тиші. За минулу добу російсько-окупаційні війська один раз, але все ж таки гатили із заборонених типів зброї по позиціях українських захисників на сході країни. Про це повідомляє речник штабу АТО Василь Лабай. На Донецькому напрямку близько 3-ї години ночі ворог впродовж 45 хвилин вів вогонь по наших оборонцях з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї у районі населеного пункту Кам'янка. В результаті дій противника жоден український захисник не постраждав. На інших ділянках нашої оборони порушення режиму припинення вогню не спостерігалося. Сьогодні, 30 січня, відзначають День спеціалістів військово-соціального управління Збройних сил України. Серед них є і військові психологи – люди, які допомагають бійцям подолати жахи війни. Саме про представників цієї професії далі у сюжеті. Катерина Мельник, бригадний психолог. 10 років тому на службу прийшла звичайним матросом, але й за вищою освітою. Зіткнувшись із воєнними буднями, зрозуміла, товариші потребують спеціалізованої моральної підтримки. Чи любиш ти людей? Оце треба запитати себе в першу чергу. Чи ти готовий працювати з тим, хто можливо, при певній ситуації зробить тобі боляче? Тут важливо розділяти бійців, дружбу, військовослужбовців, незнайомих людей. Чи готовий ти цілодобово бути на зв'язку? Успішно завершивши низку професійних курсів, Катерина почала працювати з бійцями. Для жінки не існує вихідних. Вона постійно на зв'язку із тими, хто потребує допомоги. Неодноразово протягом року психолог виїжджає до зони проведення АТО, аби підтримати військовослужбовців. Важливим завданням для психолога є не нашкодити, а найкращим результатом роботи психолога, що боєць навіть не зрозумів, що з ним працював психолог. Він впевнений, що він знайшов вихід ситуації і поборов свою травму сам. Коли психолог бачить цей результат, це найкраща подяка. Робота військового психолога пов'язана із значною відповідальністю. Працювати доводиться у екстремальних ситуаціях на полі бою. Саме цим спеціалістам доводиться вирішувати, чи можна довірити бійцю зброю. Якщо у звичайній діяльності це може бути незначні якісь наслідки, то якщо не допрацює військовий психолог при відборі тих, хто буде виконувати бойові дії, це можуть бути наслідки або під час самих бойових дій, або після того, як ці бойові дії закінчаться, і ця людина знов почне повертатися до мирного життя. Але не так все просто, тому, звичайно, що це дуже кропотлива повинна бути реабілітаційна робота. Але відповідальність та можлива небезпека не лякає і 21-річну Катерину Пас. Дівчина мріє працювати військовим психологом у зоні проведення АТО. Саме за цією спеціальністю вона другий рік навчається в університеті. Це допомога людям, тобто це навіть моральна підтримка. Чоловіку, якщо трудно, він може прийти і поговорити, тобто той, хто по цій спеціальності, по професії воєнного. Я вважаю, що це найголовніше – це розмова. Слухати, вислухати. Чим допомагати, успокоювати. За останні 3,5 роки професія військового психолога стала затребуваною в Україні. Саме діяльність цих спеціалістів підтримує наших бійців як на полі бою, так і в цивільному житті. Вікторія Чернявська, Олександр Пан, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві розробляють унікальний додаток для смартфонів, який допомагатиме батькам контролювати харчування дітей у школах. Спеціалісти IT-відділу міськради вже отримали технічне завдання. Що це за додаток і як саме він працюватиме, дізнавалась Наталя Якобсон. Програмка виглядатиме як гра, адже додаток має бути простим у використанні і зрозумілим навіть першачкам, каже помічник міського голови Дмитро Григорів, який відповідає за його розробку. Після регистрации детского аккаунта на телефоне, родители могут позвонить ребенку, попросить сфотографировать, чем тебя кормят в столовой сегодня. Ребенок фотографирует на мобильный телефон еду, выбирает в выпадающем, скажем так, меню, скролл из стороны в сторону фотографию блюда, на которое больше всего похоже,
і, звісно, зберігає цю фотографію. Також дитина може оцінити страви за смаковими якостями і поставити під фото оцінку, після чого надіслати світлину батькам. З сумарного рейтингу фотографій цього блюда, дитина, зробленого за кілька днів, складывается суммарный рейтинг блюда, из суммарного рейтинга блюда может складываться суммарный рейтинг меню, которое будет подаваться в школе за тот или иной период времени. Из суммарного рейтинга меню будет складываться суммарный рейтинг школ, который мы будем видеть в графической части. А поки мобільний додаток знаходиться в розробці, батьки оцінити страву в шкільних їдальнях можуть лише на вигляд. Для неї в буфеті має бути спеціальне місце. Принаймні, в школі номер 53 ми його знайшли. Є тут і меню окреме для учнів молодших класів, дітей пільгових категорій і групи подовженого дня. Кожен день у нас різні блюда, в тому числі каші, плюс пюре картофельне, плюс макарони. Компоти варимо, чаї. Компоты с изюмом, сухофрукты, чаи, чаи с лимончиком. Поставка продуктов – филе куриное, говядина натуральная, не на кости, мякоть. Потом есть у нас треска красная, последняя поставка, и плюс печень говяжья. Сьогодні в учнів молодших класів на сніданок – рисова каша, печінкова котлета, салат з капусти та бутерброд. Дітей переважно таке меню влаштовує. Я кушаю ріс, котлету і бутерброд. Мені це подобається. Аріна Радевич навчається в першому В. Каже, що любить каші і котлети з бутербродами. Тож сьогоднішня страва заслуговує, на думку дитини, найвищого балу. Я дуже люблю котлети. І ще я люблю кашу. Я б поставила 12. Батьки учнів вітають подібну ініціативу міської ради. Вважають, що з часом мобільний додаток зможе вплинути на якість харчування дітей в кращий бік. Я, звісно, за правильне питання, за повноцінне, бо дитина, проводя в школі більше 6 годин, потребує поповнення організму вітамінами і відповідними елементами. Я думаю, що потрібно спробувати. Положительно оцениваю. Я считаю, это ее точка зрения, потому что мое мнение, а мнение ребенка – это прежде всего, и я очень за это предложение. Поки додаток знаходиться в розробці, для його запровадження у школах необхідне розпорядження виконуючи обов'язки міського голови. До того ж, аби скористатися додатком, в кожної дитини має бути смартфон. А от чи зможуть це дозволити собі усі батьки? Наталія Якобсон, Олександр Попов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом ялинами та соснами відтепер ласують у Миколаївському зоопарку. Дерева, які залишилися після новорічних свят, вже звозять до звіринця, подрібнюють їх там та додають до раціону тварин. Про готовність прийняти хвойники, які люди викидатимуть після свят, у зоопарку повідомили ще на початку січня. І от зараз, коли всі ялинки розібрані, їх почали доставляти до звіринця. На сьогодні тут назбирали 6,5 тонн сосен та ялин. З них відібрали 1,5 тонни, які взагалі не були продані та не оброблялись хімічними речовинами. Їх переробляють на їжу для жителів зоопарку. Директор закладу каже, це корисне доповнення до раціону тварин. Але і тут варто пам'ятати про відчуття міри. Хвої животным давать много нельзя. Это очень биологически активное вещество, хвоя. И если хвою давать в большом количестве, она может вызвать серьезные нарушения мочеполовой системы животных. Вот. Она может посадить почки очень сильно. Поэтому здесь хвою увлекаться нельзя. Частину деревини підсушать і подрібнять. Використовуватимуть на устілки. Ви можете побачити за мною, тут близько 5-6 тонн, які підуть на переробку для підстилки та посипання доріжок декоративних по території зоопарку. Вся ця ялинка, яка є, планується піти нам на доріжку під вольєри хижих тварин та також у вольєри до дідову хату до козлів. Вони сиплять приблизно більше 8 см, це біля 8 тракторів. На невеликий об'єм. От ведмедям, верблюдам і великим кішкам дісталися цілі ялини. Працівники зоопарку кажуть, це не просто декорації, а й гарна розвага для тварин. Я думаю, що вони були дуже задоволені, тому що якесь новшество в їхніх вольєрах. Також тваринки можуть погратися, птиці під ними ховалися, коли сніг ішов.
Хижі тварини, в яких ставимо їх, звичайно, вони пробують точити свої когтики, граються, підкидають. Така акція в Миколаївському зоопарку триває понад 5 років. І наступного 2019-го співробітники сподіваються долучити до неї ще більше людей. Євгенія Голубова, Андрій Завродній, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, такими подіями запам'ятався цей день, вівторок, 30 січня. Завтра будуть вже інші події, і наші знімальні групи будуть там працювати. Мені залишається побажати вам усього найкращого і до побачення.